Надважлива історична зустріч у Києві з офіційним візитом президент Туреччини. Про що домовилися Ердоган і Зеленський? Не проскочив. На Рівненщині водій ваговоза на залізничному переїзді спровокував страшну аварію. Чому не пропустив потяг і чи є постраждалі? Крок у безодню. На Дніпропетровщині пацієнт лікарні із 4-го поверху упав у шахту ліфта. Чи вдалося врятувати чоловіка і хто відповість за несправний підйомник? Допоможіть знайти нардепа. НАБУ оголосило в розшук слугу Сергія Кузьміних. Що закидають політику і чому той систематично ігнорує детективів? Ні кроку в бік. В Олімпійському селищі в Пекіні запрацювала система «Замкнуте коло». Яке воно – життя за склом? І чому спортсменів не допускають до змагань? Події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Стратегічна співпраця по всіх фронтах. Торгівля, економіка і, звісно ж, безпека. Результат – 4 підписані угоди. У Києві з офіційним візитом турецький президент Реджеп Тайїп Ердоган. Прибув він із дружиною та цілою делегацією, приймали гостей у Маріїнському палаці. Як усе було, бачила наша Анна Камінєва. Візит президента Туреччини до Києва почався з дипломатичного казусу. Його на ґанку Маріїнського палацу не зустрів президент України, як цього вимагає протокол. Тож Реджеп Тайїп Ердоган разом із дружиною просто зайшли всередину. А сталося так, бо приїхав турецький лідер на 5 хвилин раніше, ніж було заплановано. Утім, на зустріч це ніяк не вплинуло. Вже за 10 хвилин почалася офіційна частина на подвір'ї Маріїнського палацу, пролунали гімни обох країн, а Ердоган урочисто привітав почесну варту. Слава Україні! Героям слава! Зустріч віч навіч та у складі делегації, а ще 10-те засідання стратегічної ради високого рівня і підписання 4 угод. Порядок денний візиту доволі насичений, теми переговорів різні, і безпека, і економіка, і енергетика, і стратегічне співробітництво. Діалог затягнувся майже на 4 години. Тема мирного врегулювання конфлікту на Донбасі була головною. Наш візит припав на чутливий період. Хочу повторити, що ми і далі підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. Туреччина готова робити все належне, щоб закінчилась криза двох сусідніх країн. Ми із задоволенням організуємо в Туреччині саміт на рівні лідерів або перемови на технічному рівні. Окремо хочу подякувати президенту Ердогану за ініціативу стати посередником між Україною та Росією на шляху до завершення війни. Для миру в Україні ми готові робити усе можливе на усіх майданчиках і усіх форматах. Немає значення, де саме можна поставити крапку війні. Важливо, щоб щиро всі були готові до цього. Розширить Україна і Туреччина і співпрацю у військовій галузі. Сьогодні лідери країн підписали угоду, згідно з якою турецькі ударні безпілотники «Байрактари» виготовлятимуть в Україні, а пізніше ще й з українськими двигунами. За рішенням турецької компанії, яка виготовляє «Байрактари», наступне покоління буде використовувати українські двигуни нашого виробництва «Мотор Січ». Тому це вже, по суті, будуть україно-турецькі «Байрактари» з точки зору технологічного наповнення, ну і, відповідно, застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати. Історичним моментом назвав президент і підписання угоди про зону вільної торгівлі. Цей документ сторони обговорювали цілих 10 років. Більше ніж на 10 тисяч товарів мито нуль, на 1300 товарів мито зберіглось, але значно зменшилось там в 3 рази, в 30 разів протягом наступних 3 років. Я думаю, що метал стане другою позицією після зернових, яка буде експортуватись в Туреччину. За цією угодою, кажуть в уряді, товарообіг між країнами збільшиться до 10 мільярдів доларів. Торік він становив 7 мільярдів. Також очікують зростання й турецьких інвестицій в Україну. Анна Каменєва, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер.
І поки президенти вирішували питання стратегічні, перші леді говорили про дипломатію культурну. Олена Зеленська та Еміне Ердоган презентували турецькомовний аудіогід для національного заповідника Софія Київська. Цей пілотний проєкт став зустрічним кроком, бо за ініціативою нашої першої леді в усьому світі запущено вже понад 30 аудіогідів українською. І найбільше з них у музеях саме Туреччини. Також у планах збільшити кількість літературних перекладів обох країн. Ми хочемо, щоб і Україна так само ставала ближчою для гостей із Туреччини. І говорила до них знайомими словами. Тому що шлях на зустріч має бути обобічним. Тому я дуже рада, що відтепер наша Софія розмовлятиме до своїх гостей із Туреччини їхньою рідною мовою. Я надзвичайно щаслива бути в Україні, яку ми вважаємо другом і сусідом, і братом. Я від себе особисто і від імені моєї делегації дякую пані Олені за її щиру гостинність. Увага мого дорогого друга пані Олени до культурної сфери, ті проєкти, які вона з успіхом здійснює, насправді заслуговують похвали. Дистанційні перемови. Французький президент сьогодні говоритиме з українським телефоном. Як анонсують на сайті Єлисейського палацу, це має відбутися буквально за лічені хвилини о 8:30 за Києвом. А перед тим Еммануель Макрон мав зателефонувати Володимиру Путіну. Та про результати їхніх переговорів поки що інформації немає. А напередодні Макрон заявив, що не виключає свого візиту до Росії, щоб обговорити кризу довкола України. Сьома пташка. До України прибула чергова партія військової допомоги від Штатів. 85 тонн боєприпасів для гранатометів. А загалом за останні два тижні ми отримали від американців 600 тонн військового вантажу. Крім того, Білий Дім обіцяє ще новий пакет економічної допомоги, а Конгрес обговорює нові санкції проти Росії. Про що ще заявляють у Пентагоні, Дмитро Анопченко розкаже. Ескалації ще можна запобігти дипломатичним шляхом. Але Росія, як і раніше, може вторгнутися на територію України за дуже стислий термін. І з такою заявою виступив речник Пентагону Джон Кірбі. А водночас у Білому домі наголосили, планують надати новий пакет економічної допомоги Україні. Ми обговорюємо з українцями пакет економічної допомоги. Саме зараз триває обговорення подальших кроків між колегами з нашого та їхнього урядів. І це ж не перший економічний пакет. Ми вже надали значний обсяг допомоги. Не лише безпекової, а й гуманітарної. У Конгресі теж думають про допомогу. Але спосіб для цього планують обрати зовсім інший. Багато хто із законодавців наполягає, що потрібен так званий превентивний пакет. Перелік санкцій проти Росії, які хочуть ухвалити на випадок вторгнення, але ще до того, як воно станеться. Але щодо такого підходу немає єдності, зокрема між Білим домом і Капітолієм, і тому навколо нього і так багато суперечок. Проте в уряді там вважають, якщо повідомити про конкретні санкції ще до вторгнення, вони втратять стримувальний ефект. Мовляв, Москва точно знатиме, що її чекатиме, зважить ризики і, можливо, вирішить, що ціна не така вже й висока. Невизначеність навпаки стримує. А конгресмени іншої думки. Кажуть, ясність потрібна. Домовитися між собою і заявити про можливе покарання треба заздалегідь. І заявляють, Конгрес близький до угоди щодо превентивних санкцій проти Росії. Про це повідомила під час дискусії в Центрі стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні впливова сенаторка Джин Шахін. Розглядаючи санкції, ми б могли їх запровадити просто зараз. Так ми чітко покажемо, що робитимемо в майбутньому, якщо вторгнення станеться. Не тільки наші союзники хочуть ясності, якою буде наша відповідь, але й наші вороги. За словами Шахін, Сенат може погодити цей попереджувальний пакет вже цього тижня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати мають сприяти виконанню мінських домовленостей з огляду на офіційну позицію американських високопосадовців. Так вважають опозиційні українські політики. Я би дуже хотів, щоб це так і произошло, так як я сторонник повного і неукоснительного соблюдення мінських соглашень. Більше того, така політика принуждення України Сполученими Штатами і проводиться. І ми слышали заявлення Байдена раніше. Заявление Блинкена после встречи с президентом Зеленским в Украине о том, что Минские соглашения не следует менять, их надо реализовывать для достижения мира.
Україна на обкладинці журналу «Тайм». Американський тижневик опублікував фото українського бійця на сході. Військовий йде бліндажем у маскувальному зимовому костюмі. Над світлиною назва статті. Нерозказана історія, криза, яка може змінити Європу назавжди. У матеріалі йдеться і про українських олігархів, і про загрозу наступу Росії, описують журналісти тривалі бої на сході України. Мітинг справедливості на Банкову. Сьогодні виходили родичі військових, які загинули за дивних обставин чи вчинили самогубство. Долучилися до них і рідні нацгвардійців, яких холоднокровно розстріляли минулого тижня в Дніпрі. Мітингувальники переконані, їхніх дітей вбили чи довели до суїциду інші військовослужбовці. Тож просять прозорих розслідувань. І поки не вийшов такий казус, що хлопчина, я не оправдую його. Так, це вбивство. Але треба знайти причину вбивства. І разом на лаві підсудних з ним має сидіти командир. Масштабна аварія на Рівненщині. Там пасажирський потяг зіткнувся з вантажівкою. Причеп фури відірвало, а уламки розкидало на десятки метрів. Пошкодило навіть будинок, розташований поруч із переїздом. Водій вантажівки лишився неушкоджений, а от машиніст у тяжкому стані в реанімації. Всі подробиці аварії на залізниці, розкажуть мої колеги. Це відео зафільмували вуличні камери спостереження. На залізничному переїзді застрягла вантажівка. До неї біжать поліцейські, але вже за мить тікають. Авто таранить потяг. Це секунда, це удар був за спиною. Майор Вадим Рогаль із колегою вночі патрулювали місто. Поліцейський каже, коли побачили заблоковану на переїзді вантажівку, кинулися на допомогу. Але не встигли навіть підняти шлагбаум. Було декілька секунд на роздуми, відразу було гукнув колезі, що втікай. Одну секунду відбулося зіткнення. Тягач саме під час даної пригоди, скажімо, без ушкоджень. А напівпричеп розкинуло відразу на метрів 50-100. Залізничний переїзд, де сталася аварія, регульований. Працівники розповідають, водій ваговоза заїхав на колії, коли вже світився червоний. Об'їхав основний шлагбаум, пошкодив додатковий, виїхав на переїзд і здійснив зупинку. Чергова вжила всіх заходів для зупинки поїзда. Машиністу вже не вистачало ні часу, ні відстані, щоб загальмувати перед переїздом. Після зіткнення потяг зупинився лише за півкілометра від місця аварії. Локомотив добряче потрощило, постраждав і машиніст. Його затисло в кабіні. Права частина отримала удар по передній часті, в верхній, де знаходився машиніст локомотиву. Були зажаті в нього нижні кінцівки ніг. Водія локомотиву, значить, було деблоковано за допомогою рентгенівського обладнання. До шоку не був доведений. Він був переляканий, звісно, різбольовий синдром, який зняв лікар тут же. Підключили капельницю системи для капання, положили його, знерухомили. Машиніста доправили до місцевої лікарні. Чоловікові 27 років, він родом із Київщини. Було виявлено перелом тіла С4 шийного відділу з зміщенням і з компресією спинного мозку. Стан хворого важкий, різке обмеження рухів в верхніх і нижніх кінцівках. Зараз стоїть питання про перевід його в спеціалізоване нейрохірургічне відділення. А от водій вантажівки, житель Рівненщини, не постраждав. Його, кажуть поліцейські, врятувало те, що був пристебнутий паском безпеки. Поліції чоловік пояснив, не зумів зупинитися перед переїздом, бо було слизько. Водій вантажного автомобіля здійснив виїзд на залізничний переїзд. Він рухався на заборонений сигнал світлофору. Водій не госпіталізовувався. Попередньо тверезий. Водій ваговоза наразі працює зі слідчими. Його ж колеги взялися розбирати наслідки нічної аварії. Бо, як з'ясувалося, потрощені не лише вантажівка, локомотив, а й будинок місцевого жителя. Удар потяга був настільки потужним, що уламки протараненої ним вантажівки залетіли на дах будинку, розташованого поруч з переїздом. Там живе пан Валерій. У момент аварії він був удома. Я подумав, що в мене півхати розвалилося. Ну, саме оця кімната. Оці важкі двері, вони вдарили по стіні зверху. Тут діра і з внутрішньої сторони
теж там цегла відвалилася і штукатурка посипалася. На момент зіткнення в потязі перебували близько 300 пасажирів. Вони не постраждали. Працівники залізниці замінили пошкоджений локомотив і вагони рушили далі. Щоправда, із запізненням на 5 годин. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Смертельне зіткнення на Львівщині. Не розминулася маршрутка і легковик. Водій автівки загинув на місці. Ще 5 пасажирам буса та її шоферу знадобилася допомога лікарів. За інформацією поліції, водій легкової машини вилетів на зустрічну смугу, де й протаранив мікроавтобус. Одна пацієнтка госпіталізована в лор-відділення з діагнозом відкритий злам кісток носа. Одна пацієнтка зараз на моменті до обстеження, їй проводиться комп'ютерна томографія, в неї є підозра на відкритий злам кісток черепа. Решті пацієнтів надана амбулаторна допомога, вони відпущені додому з легкими травмами голови. Зірвався в шахту ліфта. У лікарні Кам'янського на Дніпропетровщині в шахті підйомника знайшли мертвого пацієнта. У поліції справу кваліфікують як порушення охорони праці. Утім, син загиблого переконаний, тягач був несправний. Чому сталася трагедія? Подробиці з'ясовувала Олена Мендалюк. Тіло 85-річного Григорія Романенка зранку знайшли в шахті ліфта цієї лікарні Кам'янського. Напередодні чоловікові тут прооперували око і вранці мали зробити перев'язку. Саме офтальмологічне відділення на 6-му поверсі. Куди йшов чоловік так рано і чому опинився в шахті ліфта? Родичам загиблого залишається лише здогадуватися. Визиваємо ліфт на 6-му етажі. Агент думає, що ліфт прийшов. І не працює електромеханічний замок, і він відкриває двір, його виламати, ну, тяжело, дуже так. Він відкриває двір і шагає в шахту ліфта. Про трагедію в стінах медзакладу воліють мовчати, журналістам тут не раді. Ніяких даних, не можу вам нічого сказати, вон начмет є. До місця трагедії не пускають, мовляв, карантин, не розповідає деталі і медичний директор Ольга Касюра. Ліфт в нашій лікарні їде лише з ліфтером. Інакше він не під'їжджає. Він управляється ліфтером. Він не міг його визвати, ліфт не міг приїхати і відкритися двері. Він не повинен був користуватися ліфтом. Це був ранній ранок. Яким чином він там опинився, ми не можемо сказати. Ведеться розслідування. Керівництво медзакладу каже, буквально кілька днів тому в січні провели технічну експертизу ліфта. Та син загиблого припускає, що перевірка могла бути на папері, а в реальності технічний стан підйомника ніхто не перевіряв. Ночі будь-який чоловік може зайти в цей ліфт і поїхати. Може бути, якась бісточка пішла. Тобто, відключили замки і всі двері стали свободні. Мій батько, він проработав в лікарні. Он кандидат медицинских наук, все остальное. Ну, понимаете, он не знает, как лифты работают, понимаете? То есть, ну вот, я думаю, что на самом деле это техническая проблема. Службова недбалість, технічна несправність, що призвело до загибелі людини, тепер розбиратиметься слідство. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. В рамках досудового розслідування будуть встановлені всі обставини події. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Увага! Розшукується народний депутат. Слугу Сергія Кузьміних НАБУ оголосило в розшук, бо той систематично ігнорує виклики до слідчих, та й вдома його теж не можуть застати. Де переховується Кузьміних, у бюро не знають. Я нагадаю, цього депутата підозрюють у хабарництві. За даними слідства, Кузьміних спіймали на гарячому, коли він отримав завдаток – 500 000 гривень за сприяння в укладанні контрактів між приватними компаніями і лікарнею на Житомирщині. Для розуміння, Сергій Кузьміних – член парламентського комітету з питань здоров'я, нації та медичної допомоги. У монобільшості кажуть, що такою поведінкою колеги шоковані. Сам Кузьміних учора попросив тимчасово виключити його з партії.
олігархам приготуватися. Міністр юстиції Денис Малюска попередив українських багатіїв. Каже, у них є 3 місяці, аби самостійно позбутися ознак олігархії. Йдеться про тих, хто має значні фінансові активи, бере участь у політичному житті або ж має близьких родичів, політиків, володіє медіа чи має монополію на окремому ринку товарів. Якщо ж вони не погодяться добровільно відмовитися, наприклад, від посади чи активів, то вже у травні потраплять до реєстру олігархів. Цей список опублікує Радбез. Новий ковідний рекорд. За минулу добу позитивні тести отримали майже 40 тисяч українців, а близько 4 тисяч потрапили в лікарні. Попри зростання кількості хворих, кількість госпіталізацій не надто висока, бо штам омікрон хоч і заразний, та не такий агресивний, як дельта. Та в будь-якому разі це впливає на зміну карантинних кольорів України. За словами міністра охорони здоров'я, 9 областей уже на порозі червоної зони. Великий порятунок маленьких життів. Сьогодні у Львові американські кардіохірурги безоплатно прооперували 15 дітей і ще 40 проконсультували. Передусім тих пацієнтів, яким інші клініки відмовили. Більше про співпрацю американських та українських медиків Христина Гашенко розкаже. На операційному столі одномісячна Даринка. Над її серцем чаклують українські та американські кардіохірурги. У дівчинки вроджена вада. Шестигодинна операція минула успішно. Маленьку Даринку вперше дозволили мамі взяти на руки. Нині дитина почувається добре, усі показники в нормі. Їмо по 50 грам, я кажу, тим лікарям треба руки цілувати за те, що вони рятують життя нашим діткам. Дома чекає тату, братик, сестрички. Трирічна Софійка теж пережила операцію. У дівчинки була вада серця. Починалась задишка, це нос, синюшня губка. І мама, я хочу віддихнути, на ножки болять. Тепер Софійка мріє якнайшвидше поїхати додому, бо ж батьки після операції пообіцяли. Щороку в Україні майже 5 тисяч дітей потребують операції на серці. Через брак медиків та досвіду у вітчизняних лікарнях вдається прооперувати лише незначну частину пацієнтів. Тому, щоб удосконалити навички, львівські кардіохірурги вдруге запросили колег зі Сполучених Штатів. Акцент чим більше робиться на малюків раннього віку, чим поменше дітей. Чому так? Тому що вчасне надання допомоги уникає ускладнень, уникає проблем серцевої недостатності і обганяє потенційні проблеми, які можуть викликатись вадою серця. За 2 тижні кардіохірурги прооперували 15 дітей віком до 12 років. Усі пацієнти з різних регіонів України. Ми реоперували 2 дітей, які оперували тут, на Україні, в знаменитих центрах. І їм не відказали, сказали, ну, можна воздержатися. Второй раз вони приїхали, сказали, ну, поки не треба. Но родители сами говорят, они просто нас не хотят оперировать. С чем это связано? С риском. Ребенок может умереть. Команду американських кардіохірургів очолює Вільям Новік. На його рахунку майже 9 тисяч операцій в 35 країнах світу. Роботою львівських колег пан Новік задоволений. У цій лікарні працюють неабиякі ентузіасти. Вони постійно прагнуть навчатися. Професійність кардіохірургів на високому рівні. Часто вони оперували, а ми поруч лише підказували. Візити до Львова американські медики планували пізніше, але через напружену ситуацію на сході України вирішили приїхати саме тепер. Ми спостерігаємо за ситуацією в Україні. Помітний деякий стрес через дії з боку країн-сусідів. Тож вирішили свідомо приїхати сюди саме зараз, зокрема, щоб підтримати вас. Наступний візит до Львова кардіохірурги зі США планують на кінець весни. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Емансипація по-афганськи. Таліби дозволили жінкам обіймати керівні посади. Щоправда, лише аж 2. Так, одна з них очолила гінекологічну клініку. І така демократія – це результат тривалих переговорів міжнародних організацій із Талібаном. І це ще не все. В Афганістані жінкам знову дозволили навчатися в університетах. Яких іще змін варто чекати в цій країні – дивіться далі.
Озброєні сек'юріті на вході, кулемет на штативі. Під такою охороною в афганських студентів стартував другий семестр навчання при владі талібів. До аудиторії прийшли навіть дівчата, які пропустили перший семестр через заборону їм відвідувати заняття. Класи ще не сформовані, студентів дуже мало, але нам повідомили, що освітній процес організують за законами шаріату. Поки що достеменно невідомо, як нас навчатимуть. Сподіваюсь, схема буде зрозуміла. Дівчата, загорнуті в бурки, заходять до вишів з іншого входу і навчатимуться в окремих аудиторіях. У талібані заявляють, що не проти, аби жінки здобували освіту. Єдине правило – окремо від чоловіків. Ми організували навчання для студенток так, щоб вони не перетиналися зі студентами-чоловіками. У них будуть інші години та класи, лише викладачі ті самі. Під час попереднього правління Талібану з 1996 до 2001 року жінки та дівчата не мали права на освіту. Заборонено їм було й обирати професію, лікуватися у медиків-чоловіків, вільно пересуватися, з'являтися на людях, фотографуватися і виходити з дому без паранджі. За порушення били та катували, а то й засуджували до страти. Проте тепер ісламісти готові йти на поступки заради закордонної допомоги. Рівний доступ до освіти чоловіків і жінок – це одна з вимог, які висуває Талібану міжнародна спільнота. Інакше новий режим просто не визнаватимуть і запроваджуватимуть санкції. У нас відкриються школи та університети. Тепер в ООН і Сполучених Штатів немає жодних підстав, щоб і далі тримати нас під санкціями. Ми закликаємо скасувати обмеження щодо Талібану. Минулого тижня делегація з Афганістану їздила до Норвегії просити гроші у міжнародних організацій і розморозити активи. Як результат, певні зрушення в гендерному питанні. Ми надаємо повну безпеку жінкам і поважаємо їхні права. Кілька днів тому жінку призначили директором пологового будинку. І це вперше в історії правління Талібану, коли на керівну посаду обрали жінку. І не на одну керівну посаду, а одразу на дві. У Кабулі теж жінка очолила гінекологічну клініку. До березня уряд обіцяє організувати навчання для дівчаток. А поки що Афганістан залишається єдиною країною в світі, де їм заборонено ходити до школи. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. У Кропивницькому фахівці обстежують будинок, де напередодні вибухнув газ у квартирі на другому поверсі. Там загинув чоловік, а троє людей травмовані. Зокрема, дві дівчинки, вони у лікарнях. Ударною хвилою та вогнем зруйновані сусідні квартири. Загалом пошкоджено понад 70 осель. Що зараз із мешканцями будинку, де стався вибух? Де живуть ці люди і чи отримують допомогу? Далі. До будинку на Попова, де напередодні рвонув газ, поліція нікого не пускає. Там працюють слідчі. Уже добу біля під'їзду чатують і мешканці зруйнованих квартир. В надії, що їх пустять забрати хоч якісь речі, бо і документи, і гроші – все залишилося там. В домі дві плити перестіночні і три плити перекриття розрушені. Дом аварійний. Реально жити в цьому домі страшно. Шостий поверх, я вчора була з дітьми вдома. Під час вибуху. Туристів буде зустріча. Дітей була істерика, вони кричали. На даний момент ви почули, розбираються. Тут же біля будинку рятувальники ще з вечора розгорнули пункт обігріву з польовою кухнею. Працюють також психологи. Усі бажаючі можуть туди прийти, зігрітися, випити гарячого чаю. В мобільному пункті обігріву працюють наші психологи. Вони надають психологічну допомогу людям, які цього потребують. На даний час вже понад 40 осіб звернулися до нашого мобільного пункту обігріву. Унаслідок вибуху загинув чоловік Ганни Дідковської. Її двоє доньок наразі в лікарні. На той момент жінки не було вдома. Розповідає, жодних робіт у її квартирі не проводилося. Газовщики чи ці аварійщики, вони почали ходити по етажам, це те, що я вже чула вчора. Почали стукати до мене в двері. У мене діти знаходяться на дистанційному, старша донька на навчанні. Чоловік був вдома, він ніколи в житті не допустив би оставити ту же старшу доньку і піти за младшою, коли в нього утечка газу. Ну, це бути не може такого. А що там написано? У зв'язку з виконанням зварювальних робіт тимчасово буде припинено подачу газу по вулиці Попова, 24, корпус 1, по газовому стояку квартири 44. Це ваша квартира? Ні, це з третього поверху.
Що відбувалося в квартирі до вибуху, Ганні розповіли доньки. Батько хотів поміняти просто телевізори містами в різні кімнати. І коли він старше витирала, молодша донька лежала на дивані і каже, щось бахнуло, ну, вона потеряла сознання. І старша почула телефон у батька, який дзвонив, і вона проснула, ну, прийшла в себе. Побачила, що молодша дитина горіла, і вона її схватила і з неї в місті вибігла. Доньки Ганни зараз у різних лікарнях. Старша – в опіковому центрі обласної лікарні. Медики кажуть, її стан стабільний, тяжчий у молодшої. Вона зараз перебуває тут, в дитячій реанімації. Ми оцінили площу, тільки в глибину. Загальна площа в дитини до 30% поверхні тіла, але є глибокі на площі 10%. Допомогти і травмованим дівчатам, і іншим мешканцям будинку вже пообіцяли в Офісі Президента. Ми визвали лікарів, спеціалістів саме з опіків саме для саме дитячих опіків. Вони консультують місцевих лікарів. При потребі діти будуть перевезені на вже естетичні операції чи інші до Дніпра чи до Києва, якщо буде потреба. Ми з міським головою про все поговорили. Як тільки буде висновок, що можна робити і можна вже заходити, відразу будуть вставлятися вікна людям, тому що, ну, звісно, зрозуміло, що людям потрібно повернутися до своїх домівок. Та вибуховою хвилею пошкодило не лише цю дев'ятиповерхівку. Повибивало шибки та віконні рами в сусідніх будинках навкруги. Біля 10 будинків теж повибивало вікна. Зараз робимо заміри, де плівкою, де вирізаємо стекла, заміни, вставляємо все, стараємося допомогти людям в ближайших будинках, тому що тут на даний момент працюють експерти, прокуратура, всі, поки доступу до нас немає. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки». Слідчі разом із експертами оглядають приміщення відповідно для того, щоб скласти протокол огляду місця події і відповідно призначені експертизи, по яким будуть дані відповіді щодо того причини, за якою відбувся вибух. Ми повинні сьогодні до кінця робочого дня не лише визначитись, а ще і закріпити будівельні конструкції, щоб максимально мінімізувати можливість подальшого розрушення. Як тільки на місці закінчать працювати слідчі і будуть готові висновки експертів, комунальники візьмуться за відновлювальні роботи. І вже надвечір стало відомо, що мешканцям квартир у сусідніх під'їздах дозволили повернутися до своїх осель. А от у другий під'їзд, де саме стався вибух, поки що повертатися не можна. Там мають ще встановити кріпильні опори. Інна Томіна, Олена Бринза, Геннадій Зорін. Подробиці телеканал «Інтер», Кропивницький. У столиці хочуть повернути районні ради. За таке рішення сьогодні проголосували київські депутати. Сперечалися кілька годин та зрештою таки вирішили поновити роботу райрад, які ліквідували ще у 2010-му. Такі органи місцевого самоврядування будуть в усіх 10 районах міста. Вибори до них має організувати КМДА. Нині створили робочу групу, яка визначить повноваження цих структур. Іншим рішенням створили департаменти районів. Получається, що декларація о децентралізації влади на практиці в місті Києві, в столиці України, не тільки ігнорується, а практично ліквідується. По нашому мнению, діючий закон, який, ну, от, виписує ті правила, які були раніше, він абсолютно робочий, він дає можливість ефективно работать в городе Киеве, как в районах, так и в целом в центральной власти Киевской мэрии. Цими проектами рішень нівелюються місцеві державні адміністрації, утворюються незрозумілі департаменти в межах Київської міської адміністрації і започатковується процес не створення районних у місті Києві рад, а лише започатковування процесу обговорення створення районних у місті Києві рад. Медичний кисень на вагу золота. На піку попередньої хвилі ковіду багато лікарень гостро його потребували. Були ситуації, коли кисневозалежних пацієнтів буквально серед ночі екстрено везли до інших відділень. Тож деякі українські заводи безкоштовно виготовляють і доставляють медичний кисень у лікарні. Сьогодні ми розповімо про тих, хто дає дихати пацієнтам Луганщини і Донеччини.
Під час спалаху коронавірусу кисень рятує життя. Він украй необхідний пацієнтам із низькою сатурацією, тобто з дефіцитом кисню в крові. А така проблема в усіх хворих на ковід із тяжким перебігом. Без кисневої терапії дихати їм складно. Та й апарати ШВЛ без кисню не працюють. З медичним киснем в нас з самого початку лікування тяжких хворих не було жодних проблем з медичним киснем. У нас не було ніяких перебоїв, ніяких затримок. Бо Сєвєродонецький Азот забезпечує медичним киснем усі лікарні Луганщини. Промисловий гігант входить до групи підприємств «Груп ДІФ» підприємця Дмитра Фірташа. Торік завод безоплатно доставив у медзаклади понад 45 тисяч балонів. Ми постійно держимо, так сказати, руку на пульсі, постійна зв'язь йде і з обладміністрацією, і з мерами городов, тому проблем з випуском кислорода на підприємстві нет. Наше підприємство зможе покрити спрос області однозначно. От піки у нас доходили в сентябрі, в октябрі місяці до 500 балонів в сутки. Тому везуть звідси балони до лікарні не лише Луганщини, а й сусідньої Донеччини – Краматорська, Лимана та Бахмута. Потужності заводу дають змогу виготовляти 500 кубометрів кисню за годину. Производится из воздуха, атмосферного воздуха, компримируется в компрессоре, дальше идет технология его дальнейшего компримирования, охлаждения. Большого всплеска нет, но небольшой рост наблюдается последние неделю буквально. Химики стоят вместе с медиками в одном ряду и спасают человеческие жизни. Три предприятия азотного бизнеса групп ДИФ, это Северодонецкий Азот, Черкасский Азот и Ровноазот, за год поставили 1,3 миллиона кубических метров кислорода. Поставка кислорода происходит с апреля 2020 года, то есть буквально месяц после того, когда возник ковид в стране, были предприняты шаги, чтобы мы могли поставлять именно кислород медицинского качества. Медичний кисень Северодонецького Азоту внесено до Державного реєстру лікарських препаратів. Завдяки тому, що ПрАТ Азот працює з нашими закладами, вони заключають з ними договор, отримують кисень. В нашій області пощастило, що у нас є свій кисень, свій завод, який виготовляє і надає цю продукцію для наших закладів. З Луганської області Інна Громова, Леоніда Борін, подробиці телеканалу «Інтер». Вона простягається всією країною, забезпечує нас газом і приносить чималі гроші. Принаймні, до 2024 року наша газотранспортна система. І поки що вона працює. Щоправда, не на всю потужність. «Газпром» поступово зменшує обсяги транзиту, тож більшість труб порожні. Як це може вплинути на тарифи? Хто платитиме за утримання ГТС і чи планують її модернізувати? Подробиці в матеріалі. Транзит, від якого залежить ледь не вся енергетика та система, яка його забезпечує. Вона розраховано на транзит 170 мільярдів кубічних метрів, ну, там, проєктна її мощність. При цьому на сьогоднішній день, ми знаємо, транзит складає 40 мільярдів кубічних метрів. А якщо припустити, що транзит російського газу зупиниться, як це відобразиться на споживачах, бо вони ж оплачують роботи системи, щоправда, частково. На сьогоднішній день це порядка 16 копійок на метрі кубічно. Невеликі кошти. Чому саме стільки? Бо левову частку витрат на українську ГТС покриває «Газпром», який качає паливо українськими трубами. Щоправда, поки що до 2024-го. Потім контракт закінчується. І щороку об'єми транзиту скорочуються. У 2017-му, приміром, нашими трубами прокачали 93 мільярди кубів. Потім дедалі менше. І в підсумку 2021-го до Європи через українську ГТС пройшло 40 мільярдів. А скорочується прокачка, падає і дохід. 2020-го оператору ГТС вдалося заробити 53,5 мільярди. Минулого року близько 38. Але й цих грошей для утримання системи не вистачає, бо вона занадто велика. На вході та виході її потужності складають 400 мільярдів кубометрів, а фактично не проходить. Транзит 40 мільярдів, внутрішнє споживання не більше 30. Відповідно, використання газотранспортної системи порядка 10-20% від запроектованої потужності. Треба розробити негайно програму структурної перебудови цього нашої ГТС з обсягів проєктних 200 мільярдів, умовно кажучи, на реалістичні. І де-юре стратегія перебудови існує. І навіть роботи проводяться. Щоправда, є багато питань. Закупки оператора газотранспортной системы были выведены из системы «Прозора». А мы видели, что оператор постоянно закупает оборудование через швейцарского посредника.
Оборудование закупается точно такой же мощностью, как и то, которое заменяется. Тобто транзит зменшується, а систему все одно ремонтують за старими потребами. А значить, і обслуговування влетить у копієчку. Тариф на транспортування магістральним газопроводом виросте мінімум в 10 разів. Відобразиться на ціні газу для кожного споживача. Бо з «Газпромом» нового контракту може й не бути, а значить обслуговування системи може лягти на плечі українців. Тож чи чекати підвищення тарифу? Запити з цим питанням ми надіслали до Нацкомісії з питань енергетики та комунальних послуг. Тож чекаємо на відповідь. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Підвищити зарплати київським поліцейським – таке звернення сьогодні київські депутати подали до уряду. Бо зараз заробітки правоохоронців замалі. У середньому 14 тисяч гривень, а це навіть менше, аніж середня зарплата по країні. І відтак у поліції масові звільнення. Комісія Київради з питань правопорядку пропонує підвищити зарплату поліцейським до 25 тисяч, а патрульним – до 20. Якщо брати порівняння з іншими правоохоронними структурами, то поліцейські знаходяться на самому нижчому фінансовому забезпеченні в державі. А це напряму залежить і ефективність роботи поліції, і наша безпека в місті, і спокій громадян. Направили звернення до Кабінету міністрів на пана Шмигаля і на Верховну Раду з проханням терміново розглянути питання фінансування, додаткового фінансування поліцейських. Не тільки в Києві. Провів 40 хвилин у крижаній воді і вижив. Під Миколаєвом чоловік провалився під лід. Його спроби вибратися на крижину побачили випадкові перехожі. Але допомагати самотужки не ризикнули, бо потерпілий був за 300 метрів від берега. Тож люди викликали рятувальників. Надзвичайники за допомогою катера з надувною подушкою витягли чоловіка. Нині він у лікарні з переохолодженням і різаними травмами рук. Шановні мешканці Миколаєва, зараз у нас температура повітря плюс один, тому льод дуже крихкий. Не виходьте на лід, бережіть своє здоров'я. Перевірене часом та екологічне. У Франції з'явилися живі сміттєвози, як 100 років тому. Відходи там почали збирати і вивозити кінними екіпажами. Ініціатива стає дедалі популярнішою. Які переваги має така служба, дивіться самі. Здалеку може здатися, що вулицями Франції знову курсують карети. Тут і кінь в упряжці, і візок позаду. Однак цей транспорт перевозить не людей. У містечку Леман він виконує функцію незвичайного сміттєвоза. Адже забирає в тамтешніх лише посортовані відходи. Сміття нині значно більше, ніж раніше. Люди вже звикли сортувати і роблять це досить активно. Думаю, все завдяки коню. Цю пишногриву красуню звати Дупе де Люсіс. І в Лемані вона вже справжня зірка. Її знають як дорослі, так і дітлахи. Анет із сином щовівторка виглядають конячку. Це дуже цікаво. Томас любить Дупет. Ми з нетерпінням чекаємо вівторка, щоб її побачити. А ще це зручно, оскільки раніше потрібно було самим відвозити відходи машиною. А це завжди додавало клопоту. А цей варіант справді практичний. Дупет до роботи в місті готували заздалегідь. Раніше вона працювала в лісі, у виноградниках, у природному середовищі, тож не звикла до міської метушні. Спочатку кобилу виводили на короткі прогулянки вулицями Леману, щоб та звикала до транспорту і людей, а потім приміряли спецобладнання. Ми впевнені, що навантаження на коня повністю відповідає його можливостям. Причіп досить великий, мішки громісткі, тому на вигляд вантаж доволі масивний. Але насправді він не важкий, просто об'ємний. Замінити кіньми вантажівки вирішила французька влада. Розпочали з Парижа ще понад 10 років тому. А тепер коні збирають відходи по всій країні. І це має багато переваг. Менше вихлопних газів та шуму. Коні привертають увагу людей і до себе, і до сортування. До того ж, причепи компактніші, ніж ваговози. А отже, можуть пересуватися вузькими вулицями старих міст. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Повна ізоляція і щоденні тести на ковід. Уже завтра у Пекіні стартують Олімпійські ігри. Підготовка до них відбувається майже у спартанських умовах. Жорсткі правила – девіз цьогорічних змагань. Чому плачуть спортсмени і в яких умовах працюють журналісти? Про все розкаже Олена Абрамович.
Замкнуте коло – так називається система місць, до якої мають доступ учасники Олімпійських ігор, журналісти та персонал, залучений до організації події. Це кілька бульбашок, за межі яких виходити заборонено. Тож щодня роблять тести на ковід, а людські контакти так мінімізували, що частину функцій виконує робототехніка. Тут у медіа-центрі їжу нам подає робот, а ще є робот-бармен, який готує напої. Якщо десь і залишають живих офіціантів, то в них амуніція, як у медперсоналу за найгірших коронавірусних часів. Аби ніхто не заніс коронавірус до місць проведення Олімпіади, журналісти навіть не мають права прогулятися Пекіном чи зблизька подивитися на велику китайську стіну. Тільки через вікно потяга, який 50 хвилин везе їх з готеля до спортивного комплексу. Чесно кажучи, це засмучує мене не лише як журналіста, але й як людину, котра всім цікавиться. Я хочу вийти і поговорити з людьми, піти і подивитись на те, що я зараз можу бачити лише через вікно. Почуваюсь, ніби дитина в магазині солодощів, яка не має права ні до чого торкатися. Винятки, щоправда, роблять. Проте для того, щоб розірвати коло, потрібно забронювати таку опцію через декілька додатків, пройти необхідні рівні верифікації і бути готовим потім потрапити на самоізоляцію. Словом, умови майже нереальні. Про статистику поширення ковіду щодня звітує оргкомітет. Станом на сьогодні ми маємо 287 підтверджених випадків. Це з понад 610 тисяч тестів, зроблених за добу. Більшість інфікувань, приблизно дві третини, виявлені в аеропорту. Серед тих, хто після прибуття отримав позитивний тест, бельгійська скелетоністка Кім Мейлеманс. У середу вона опублікувала в соцмережі звернення, під час якого просто розплакалася. Бо після кількох днів ізоляції і нарешті негативного тесту її знову відправили на карантин. Ви бачили добрі новини, що в мене вже негативний результат, і мене нарешті випустили з самоізоляції. Ми думали, це означає, що мені дозволено повернутися в олімпійське містечко. Але дорогою до нього швидка просто завезла мене в інше місце на ізоляцію. Після цього відео і втручання бельгійських дипломатів спортсменці таки надали доступ до олімпійського містечка. Та її історія не єдина, коли через жорсткі коронавірусні правила учасники змагань змушені пропустити цю олімпіаду. Бельгія, до речі, однією з перших оголосила дипломатичний бойкот олімпіаді в Пекіні. Не відсилає туди жодного свого політичного представника. Серед європейських лідерів єдиний, хто туди поїде, це польський президент Анджей Дуда. Решта разом зі США бойкотують олімпіаду і таким чином демонструють китайській владі свою незгоду із порушенням прав людини в країні. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хоч і не літають, але стрибають, як олімпійські чемпіони. Українські полярники зі станції «Академік Вернадський» зафільмували, як пінгвіни виходять із води. Аби опинитися на суші, вони підлітають до гори, наче на батуті. Науковці кажуть, у воді пінгвіни набирають швидкість до 36 км на годину. Потім за допомогою лап і хвоста змінюють кут руху і швидко вилітають у повітря на висоту до кількох метрів. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.